Ви тільки погляньте на цих комах. Таке враження, ніби вони купаються в квітах. Їхні лапки і брюшко – все в жовтому пилку квітки. А ці кадри я знімав відразу після дощу. Мокрі пелюстки цієї квітки стали липкими і слизькими. Тому цій комасі її шлях було тяжко подолати. А це жук-бронзівка плаває в квітці. Тут бджоли не зовсім плавають, а збирають пилок. Thank you.